Через нічний обстріл Запорізької атомної електростанції Росія поставила світ на межу ядерного Армагеддону. Наслідки катастрофи на цій атомній електростанції в рази перевищать Чорнобиль і загрожуватимуть усьому людству. Про це заявив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Політик закликав парламенти Європи закрити небо над нашою державою, адже це єдиний спосіб запобігти техногенній та екологічній катастрофі світового масштабу. Російські окупаційні війська свідомо обстрілюють Запорізьку атомну електростанцію. І це не випадковість, це цілеспрямований обстріл з метою викликати катастрофу загальносвітового масштабу. Все це свідчить про те, що злочини Путіна досягли загальносвітового масштабу і загрожують існуванню Європи, а можливо і людства. Цей злочин наочно демонструє необхідність якомога найшвидшого впровадження безпілотної зони над Україною для того, щоб захистити не тільки Україну, але й Європу і світ в цілому. Зупиніть ядерного маньяка.